Сьогодні ми зустрічаємося із зірочками шоу-бізнесу. Вони ще маленькі, але їх спів вражає. Співачки вже мають багато титулів і нагород. Про які вони нам розкажуть, це мій. А ще ми поспілкуємось про їхнє зіркове життя, концерт, репетиції та все таке інше. Все, давайте вже знайомитися, зустрічайте, банда! Привіт! Привіт! Дівчата, скільки вам років і з якого віку ви почали співати? Мені зараз 9 років, а почала займатися вокалом іменно десь у 5 років. Мені 12 років і почала займатися вокалом з 9 років. Розкажіть, хто з вами займається? Зараз нашого вчителя нема, і ми займаємося з іншими вчителями. Мого звати Іван. Мою вчительку звати Тетяна Бубир. Хореографією з нами займається Євген, а акторською майстерністю з нами займається Лена. Розкажіть, будь ласка, про свою команду. Хто допомагає вам обирати костюми, пісні, графік занять, репетицій, концертів? І, звичайно, ходить в школу. Хто контролює весь процес? Нам допомагає обирати костюми Нелі Погрібна, вона керівник нашого гурту. Вона вибирає графік занять іменно по нашому гурту і концерт благодійній фестивалі. І домовляється писати нам наші авторські пісні. Хто з українських артистів вам подобається більш за все? Мені подобається більш за все Тіна Кароль. Мені подобається гурт «Время і стекло». Ви вже давно на сцені звикли, але все одно, напевне, хвилюєтесь перед виходом. Як опановуєте хвилювання? Раніше ми хвилювались, але завдяки заняттям акторського майстерства ми вже не хвилюємося. Розкажіть, будь ласка, про свої найскравіші перемоги. Ми були на концерті «Соловейко України», це міжнародний фестиваль. Ми там зайняли перше місце. Ще ми були на конкурсі, який називається «Покажи талант світу», ми там зайняли гран-прі. І ще ми були на фестивалі «Art Talent Fest», це було в Буковелі, ми там зайняли друге місце. З
з вами трапляло щось несподіване на сцені? Що? Один раз, коли ми виступали в українському домі, ми співали там пісню авторську «Україна» називається. Коли ми йшли по колу, то у мене злетіла туфля. Це було дуже смішно, але потім я все-таки її оділа. Ви вже запланували щось на майбутнє? Якщо не секрет, що? Взагалі, з початку банди ми дуже мріємо зняти кліп під нашу авторську пісню, щоб вона була якась така драйвова і, не знаю, ми дуже хочемо зняти кліп. І ще хочемо полетіти в якусь країну, щоб там зайняти гран-прі. Побажайте щось нашим глядачам, які тільки мріють про свій успіх. Ми бажаємо нашим глядачам, які тільки мріють про успіх, щоб вони вірили у себе, не хвилювалися і добивалися своєї мети. Бажаю вам нових хітів, успіхів і нових знайомств. Дякуємо, до зустрічі. І вам дякуємо. Підписуйтесь на наш канал «Міксбум». У нас ще багато нових зустрічей, інтерв'ю та сюрпризів. Там весело та цікаво. До зустрічей. Пока!